п'ятому клас, відразу з самого початку пішов ну, в школу до міста п'ятий клас. Відразу мене та як батьки, тато привів сюди все вибрати. Ну, зараз першому тату збільшити навчання. Ти став чемпіоном Львівської області, кубки Львівської області перемагав, потім чемпіонати України, зараз він прийшов в дорослий спорт і дякуючи Богу став кандидатом у місті спорту.